4,5 тисячі наліпили, і це ресторани оце з собою принесли 2 тисячі, і 2 тисячі вже з половиною тут наліпили. Акція почалась пів шостої ранку. Ми зайняли найкраще місце. І на вербу нам люди кидали гроші, хто 5, хто 10, хто гривню. Гарний день сьогодні. Люди дуже в хорошому настрої. Свято, весна, люди хочуть, щоб це все закінчилось. Люди дуже позитивні, і люди дуже гарно до цього дня віднеслися. Дуже подяк багато, дуже багато. Підходять, де у вас книжка, кажуть, щоб написати подяку. Ну, книжки в нас нема. Продемонстрували, що ми за рік зробили, як самооборона, жилети, цупайки, рівнабори. Це праця людей, час, і раз в рік можемо похвалитися. Хороша акція, дуже гарна. Варенички дуже добре сподобалися. Чайок просто прекрасний. Головне, щоб все йшло на діло. Слава Україні!